порядку денному 6-ї сесії міської ради було 125 питань. Та, незважаючи на такий обсяг роботи, депутати дуже оперативно опрацювали всі проєкти рішень. Це результат плідної і довготривалої роботи в профільних постійних комісіях. Депутати затвердили на 2021 рік план роботи міської ради, програму економічного і соціального розвитку міста, 25 профільних міських цільових програм. На сесії прийняті рішення щодо надання у 2021 році допомог та пільг на оплату комунальних послуг для політичних в'язнів, сім'ям загиблих учасників бойових дій в Афганістані, особам з інвалідністю, жінкам, яким присвоєно почесне звання мати-героїня. Це сесійне засідання останнє у цьому році, тож депутати проголосували за бюджет Сміли на 2021 рік. За 30 рішення прийнято. Хочу привітати депутатів міської ради, робочу, подякувати перш за все робочій групі, яка пропрацювала протягом 2 тижнів, тому що дуже важка була праця. Розпорядникам коштів хочу побажати не розслаблятися. Ми ще повернемося робочою групою в 2021 році до подальшої роботи з робочою групою, з депутатським корпусом. Тому ті всі побажання, які були від робочої групи депутатів міської ради, прошу врахувати і буквально в січні місяці повернутися до розгляду тих питань і тих побажань, які були від робочої групи, від заступників міського голови. Під час сесійного засідання депутати затвердили декілька програм фінансової підтримки КП «Сміла теплокомуненерго» шляхом надання поворотної фінансової допомоги на безоплатній основі та внесли зміни до аналогічних програм для КП «Водгео». Це були резонансні рішення, через які майже 2 тижні на депутатських комісіях смілянські обранці ламали списи. Адже ці програми залишились у спадок від попередньої влади, і більшість з депутатів нинішніх вважають, що кошти з міського бюджету були комунальним підприємством виплачені незаконно. Проте знайшли єдине компромісне рішення – програми все ж затвердити та звертатись в правоохоронні органи. Те, що ми вчора проговорювали на депутатських комісіях, 5-м пунктом йде доручити міському голові звернутися до правоохоронних органів для проведення перевірки прийнятого виконавчим комітетом рішення від такого-то, такого-то. Ну, по програмам і далі ми повернемося. Ніяких зауважень, заперечень немає. Такими самими резонансними є 45 рішень, що прийняв попередній виконавчий комітет. Зокрема, стосувались вони розподілу бюджетних коштів. Їх теж депутати нинішні не погоджували затверджувати на сесії. Причини ті ж вважають незаконними. Та для того, щоб рухатися далі у вирішенні бюджетних питань міста, знайшли компроміс. В цій частині ми додаємо пункт доручити міському голові звернутися до правоохоронних органів для проведення перевірки прийнятих виконавчим комітетом рішень за списком 45 рішень, які будуть в рішенні міської ради. Супроводжуючи лист фінансове управління разом з юридичним відділом склало супроводжуючий лист, я пропоную юридичному відділу, ну, зокрема, напевно, секретарю міської ради, після засідання сесії направити проєкт листа головам фракції на розгляд для того, щоб всі для согласування з головами фракції. Потім цей супроводжуючий лист ми направимо до правоохоронних органів. Після згоди з головами фракцій ви обсудите сьогодні, там це буде чи завтра. Ми обов'язково направимо цей лист до правоохоронних органів. Є пропозиція від Кризинського Юрія Яковича направити в ДБР в Черкаській області, направляємо до обласної прокуратури і до головного управління Національної поліції. Після прийняття рішення щодо внесення змін до міського бюджету на 2020 рік депутати розглянули ще біля 50 земельних питань. В результаті за годину сесійної роботи опрацювали 125 проєктів рішень.